бюджетну комісію міської ради очолює Юлія Любченко. Сьогодні розпочали свою роботу з обрання заступника та секретаря комісії. Ними відповідно стали депутати Богдан Поліщук та Юрій Кридзинський. На порядку денному питань було більше 20. Більшість з них накопичувалися тривалий час, бо депутати попереднього скликання блокували роботу ради майже півроку. Насамперед, члени комісії затвердили звіти про виконання міського бюджету за перше півріччя та за 9 місяців 2020 року. Загальний фонд міського бюджету без врахування обсягів міжбюджетних трансфертів за 9 місяців виконано на 96,5%. Тобто ми не доотримали 7 843,4 тисячі гривень. Основною причиною невиконання доходної частини міського бюджету – це вплинули карантинні і було Верховною Радою, чи були зменшені, була надана пільга по платі за землю всім підприємствам, установам на квітень місяць. І в результаті цього міський бюджет недоотримав 4,5 мільйона плати за землю, а інше – це під час карантину, коли не працювали, коли не повний робочий день, коли не працювали підприємства, ми втратили по податку з доходів фізичних осіб. Середньомісячні надходження становили 24 мільйона 41,3 тисячі гривень, або на 603,8 тисячі гривень більше, ніж в минулому році. В зв'язку з тим, що недоотримано доходів на 100%, які тоді статті по витратах найбільше пострадали, що було недофінансовано? Так як у нас був залишок міського бюджету по загальному фонду станом на 1.1.2020 року в сумі 7 мільйонів 900, і цим ми перекрили оце невиконання. На сьогоднішній день у нас ще є непрофінансовані видатки по спеціальному фонду, по бюджету розвитку, бо там було розпорядження міського голови, щоб призупинити під час карантину фінансування бюджету розвитку, а загальний фонд у нас не було, ми все фінансували. Також члени бюджетної, коли дійшло до розгляду фінансових питань, якими тепер депутати нинішні повинні затвердити рішення членів виконкому, вони висловили своє незадоволення таким станом речей. Згідно рішення виконавчого комітету, в якому було написано, що фінансовому управлінню кожному розпоряднику внести зміни і погодити з бюджетною комісією. Фінансовому управлінню в цьому було підготовлено, що фінансовому управлінню внести зміни в розпис міського бюджету та профінансувати вказані видатки. А скажіть, будь ласка, це є повноваження виконавчого комітету? Це чи є це повноваження депутатів міської ради? Відповідно статті 23 бюджету керівник казначейської служби рядом біля мене. 23 стаття бюджетного кодексу і стаття, мабуть, наша 13-та рішення виконавчого комітету, де там передбачено, що в міжсесійний період можна вносити зміни рішення виконавчого комітету, але з послідуючим затвердженням сесії міської ради. Зокрема, через виконком було виділено і чимало поворотних фінансових допомог КП «Водгео» та КП «Смілокомунтеплоенерго». Приймались відповідні програми для цього. Тепер їх теж пропонують узаконити рішенням сесії. А ви проплатили вже? Ми вже листопад проплатили. Ну, так і нас тоді затверджують програми, які вже проплатили. Ні, так це виконком рішення приймав, і треба узаконити сесію міської ради. А має право виконком приймати програму? Приймати, я не питаю, чи погоджено. Приймати програму має право? Погоджено. А прийняли, не затвердили програми? Погоджено, затвердили, це різні слова. У мене питання, тобто ви зараз хочете нашими руками узаконити незаконні дії, що ви робили раніше? Ну, я категорично проти цього. Тому що ви робили незаконні дії. Це повноваження тільки сесії. А тепер ви хочете все узаконити незаконні дії. А чому колись треба поставити крапку в незаконних діях? Бо у нас цілком може навертатися і навертатися. Тому давайте ми це питання відложимо, вивчимо це питання, побачимо, які будуть дії, а потім вже будемо розглядати ці питання. Через надзвичайні ситуації, надзвичайний стан було прийнято рішення, яке необхідно було для того, щоб запустити комунальне підприємство опалювальний сезон.
І необхідно було сплатити ці кошти, тому що ніхто б не дав би газу на це підприємство. А чого не дали б? Тому що ви нічого не робите. Ви там нічого не робите. Це не ми нічого не робимо. Це депутати, які півроку не збиралися, нічого не робили. Депутати нової каденції хочуть детально розібратися, чому така плачевна ситуація на воду та теплопостачальних підприємствах міста. Чому вона виникла, зазначив секретар ради. Шість програм підтримки. Дійсно, мене теж обурює така ситуація, коли підприємство, яке повинно просто бути на рівні самоокупності, надавати послуги, ефективно тягне з бюджету такі величезні гроші. Мене теж обурює, що за цей період вже там порядка 17 мільйонів надавали грошей і так далі. Але я все-таки просив би вас підтримати ці рішення, крім одного, яке мене, ну, скажімо, попередньо, годину назад було засідання комісії ЖКХ, яка, в принципі, погодила всі ці програми, крім програми 20-21 рік. Тому що, ну, дійсно, виконавчий комітет приймав рішення, враховуючи безвихідні ситуації, коли міська рада не збиралася. І це фактично кошти, які вже профінансовані через казначейство, які профінансовані з урахуванням норм діючого законодавства, тому що казначейство іначе б не пропустило ці кошти. Ну, оскільки рішення прийняті, прийняті. Вони підлягають затвердження, ну, послідуючи затвердження сесії міської ради. Дійсно, це ми теж вивчали це питання. Це кошти, які профінансовані там на покриття цих касових розривів, заборгованості певні. І на фінансування інших домовленостей з облгазами для того, щоб дійсно запустився цей сезон. То завдяки цим рішенням і цим проплатам ми зараз маємо хоча б те, що сезон запущений. Мене в цьому переліку запитання було єдине до рішення програми на 20-21 рік, коли ну, там 7 мільйонів, з яких мільйон чимось профінансований. Решту коштів ну, треба було погодити от, дійсно на бюджетній комісії, тому що майбутнє бюджет 21 року у нас ще не сформований. І за це рішення, скажімо, і комісія житлово-комунального господарства його відклала. Це. Тому що ці програми відбувається не підтримують, але треба розібрати, хто в цьому винен і хто за це понесе якусь відповідальність. Тому що на наступній комісії у нас будуть ті питання, які затверджувалися на рішення виконавчих комітетів, з подальшим затвердженням треба на сесію. Якщо ми зараз не поставимо це питання, цьому питанню якусь хоч крапку, то воно й далі буде йти хаосом. Пропозиція внести ці питання, законності цих питань на комісію самоврядування. Конкретно по оцінці. Члени бюджетної комісії були одностайні. Питання КП «Водгео» та КП «Смілокомунтеплоенерго» потрібно ще детально обговорювати. Поспіху тут не має бути. Тим паче директор теплопостачального підприємства Павло Смоликов вже декілька місяців не з'являється на робочому місці, зазначили депутати. Щоб депутатам розібратися, нам треба бачити всі цифри, заборгованість по всім статтям. У керівника за рік при такому підприємстві збитковому з такими недоліками в контракті заробітна плата складає 1 200 000 гривень на рік. Ну це останній контракт, понимаете? Це ж не від підприємства залежить. Це не останній контракт, це такий був і попередній контракт, і такий був контракт у керівника ВОДГЕО. Я особисто його читав. І один контракт, і другий. Тому я вважаю, це питання треба зараз зняти з порядку денного, вивчити, розібратися, а потім вже розглядати ці питання. Керівник на лікарняному. Керівник де? На лікарняному. На лікарняному. Яка хвороба? Ми не знаємо. В результаті члени бюджетної проголосували за протокольне доручення. До сесійного засідання ще раз зберуться спільно комісіями бюджетної та з питань ЖКХ та заслухають керівників вище згаданих комунальних підприємств. Також доручили депутатській профільній комісії з питань законності і правопорядку вивчити законність процедури виділення коштів через рішення виконавчого комітету. На завершення погодили пояснювальну записку щодо змін до міського бюджету. Розгляд цього питання виноситься вже завтра на позачергову сесію міської ради.